Заручники, мінування та вибухи. Цього тижня Україною прокотилася хвиля терактів. У Луцьку людей тримали у полоні понад 10 годин. Нині Максиму Крибушу, що захопив автобус, загрожує довічне ув'язнення. Того самого дня у Києві біля станції метро знайшли вибухівку, а у четвер в Полтаві крадій автівки взяв у заручники поліцейського. Цього разу все обійшлося без жертв. Та чи готові ми до критичних ситуацій? Що важливо знати, аби врятувати власне життя? Ольга Михайлова зібрала поради експертів, які розуміються на поведінці терористів, і згадала 2012 рік, коли у Дніпрі прогріміли 4 вибухи. До захопленого терористом автобуса у Луцьку пані Руслана із сином могли не потрапити. На рейс запізнилися і зупинили транспорт уже на ходу. Коротше, ми його зупинили. Ми тільки сіли, ходить чоловік ззаду, йде наперед. До дверей розверти. Як він йшов, я побачив, що в нього на лівої сторони автомат. Він каже, що в сумці в мене є вибухові пристрої, гранати. І в мене є багато є зброї. І він сказав, що якщо ми будемо вести себе добре, то все буде добре. Чоловік відомий як Максим Кривош захопив автобус, а всіх його пасажирів, а це 13 людей, взяв у полон. Своє звернення до влади оприлюднив у соцмережах. Хотів, аби важливі чиновники виклали публікації, у яких назвали б себе терористами в законі. Про вимоги час від часу нагадував пострілами. Прохід закритий. Із 10-ї ранку до пізнього вечора автобус стояв у середмісті Луцька в оточенні поліції та спецпризначенців. Людей із сусідніх будинків евакуювали. Переговори з терористом вели майже 13 годин. Під вечір він дозволив передати заручникам воду. Її приніс заступник голови Нацполіції Євген Коваль та спробував умовити Кривоша звільнити заручників. У відповідь – постріл. Уже під вечір після розмови з президентом терорист звільнив 3 заручників – літню жінку, вагітну та дитину. А ще пізніше зловмисник здався. У нього дійсно був функціонуючий пістолет, функціонуючий автомат. У нього дійсно була одна граната бойова, тому загроза була. Після звільнення пасажири розповіли, що хоч і на двір терорист їх не випускав, та ставився добре і не погрожував. Слава Богу, нормально. Як до вас ставилися? Добре до нас ставилися, нічого не скажу. Не робити різких рухів, не сперечатися та не кричати. Так варто поводитися, якщо опинилися в полоні терориста. Радить професійний переговорник Вадим Рахліс. Як повинні вести себе заложники? Вони не повинні нервувати терористів. Говорити громко – не повинні. Плакати – не повинні. Спорити, возмущатися захватом – не повинні. Вони не повинні дергатися сильно і створювати якісь різкі рухи. Чому це напрягає і взбудоражує терористів, щоб не вийшло у них психологічне розстройство, вони повинні о чомусь думати, не об этом. Наприклад, рішати математичну задачку, думати, як, де він віддохне з сім'єю, але тільки не об этом. А це вже Дніпро, 27 квітня 2012-го. У середмісті прогриміли 4 вибухи. Терористи тоді заклали 4 бомби в сміттєві урни на зупинках громадського транспорту. Від вибуху уламки бетону розлетілися на десятки метрів, а хвилею розтрощило вікна трамваїв. Страждало 27 людей, та найбільше дісталося пану Валерію. Йому відірвало руку. Осколків я не бачив настільки, ну, вибух доволі сильний був. Тобто розліталося, але глазом було не видно. Тільки посмотрел, вже руки нет. Не панікувати, лягти на землю та закрити голову руками. Це потрібно зробити, коли поряд пролунав вибух. Далі, якщо загрози немає, знайти безпечне місце, викликати поліцію та рятувальників. А далі обов'язково звернутися по психологічну допомогу. Пані Катерина каже, такі події – це стрес, подолати який самостійно можуть лише одиниці. Часто, аби забути про
про потрясіння люди починають пити, вживати наркотики або грати на гроші. Важно понимать, что жизнь их не будет уже как прежде. Вот как до, они себя чувствовать точно не будут. Эти ситуации, они активизируют процессы защиты внутренней, необходимые для того, чтобы я мог предотвратить это в будущем. То есть человек будет всегда в психологической готовности к тому, что это может со мной произойти в любой момент, и мне надо быть к этому готовым. Після трагічних подій 2012-го Дніпро мінували ще тисячі разів. Усі повідомлення про вибухівку виявлялися хибними. Найбільше псевдомінери діяли минулої весни. Лише за добу в поліції могли зафіксувати понад сотню повідомлень про вибухівку. Багато разів мінували торгівельні центри, вокзали, супермаркети, університети, школи та навіть мерію. З початку року на території Дніпропетровської області відкрито 19 кримінальних проваджень за фактом мінування. Так, 6 особам повідомлено про підозру. За аналогічний період минулого року це була цифра 41 кримінальне правопорушення. І 13 осіб було притягнуто до відповідальності. Самих повідомлень було дуже багато, в минулому році особливо, однак всі вони об'єднувались в кримінальне провадження і зараз триває досудове розслідування. Якщо будівлю, де ви перебуваєте, замінували, терміново залиште приміщення. Не користуйтеся ліфтом, краще не поспішаючи вийдіть сходами. Якщо ж ви побачили підозрілий предмет, не чіпайте його, розкажіть правоохоронцям та відійдіть подалі від знахідки. За останні 8 років рівень тероризму в Україні виріс у кілька разів. За результатами дослідження Сіднейського університету ми посіли 24-те місце за індексом таких злочинів. Для порівняння, у 2012-му займали 56-ту позицію. І щороку наша країна усе ближче до антилідерів. Ольга Михайлова, Микола Шар'євський, Євген Дрозд та Віталій Правдюк. Деталі підсумки.